Зіщали, що ти був, є, і в тобі надія є. Боже, за собою поведи до тих, хто зламані. Джон Маркі народився у штаті Індіана, у родині християнських місіонерів. Крім нього, у сім'ї було ще семеро дітей. У 1992 році родина переїхала в Україну. Якраз тобто розвалився Радянський Союз, і тато поїхав з групою пасторів просто подивитися, що воно. Вони поїхали і в Росію, і в Україну. І тато з Києва подзвонив мамі і каже: приїжджаємо в Київ. У Києві Джонатан здобув музичну освіту. Ще у юному віці вирішив, що, як і батько, стане пастором та служитиме в Україні. Я просто поступив там в музичне училище, потім в консерваторію, і через різні там обставини, через взаємини з різними людьми, просто зрозумів, що моє місце в Україні. Дружина якось мала свій шлях. Дружина Джона, Стефані, теж американка. Вона зі штату Флорида. У 2004 році Стефані була волонтеркою та допомагала організовувати літній табір для дітей з багатодітних родин на Рівненщині. Джонатан був перекладачем. У 2007 році пара одружилася, а у 2008 переїхала з Києва до Тернополя. Зараз подружжя виховує шестеро дітей. Ми на якийсь час робили такий хомскул з ними. Тобто хомскул – це по американській програмі було. Зараз вони всі в українській школі. Старші, от двоє, Катя і Джордж, вони в загальноосвітній звичайній школі. І троє після них в приватній школі теж українській. Вдома родина Маркі розмовляє англійською, в оточенні використовує українську. Так само, пригадує Джон, з дітьми спілкувалися його батьки. Зараз в Україні живуть брати Джона, сестри в Америці та Йорданії, мама у Грузії. У 2021 році останній раз, що ми прям всі зібрались в Америці. І майже всі в 22-му якраз після вторгнення. Багато з братів, сестер, вони або приїхали в Україну допомагати, або дехто був в Угорщині, в Польщі, там з гуманітаркою, тобто багато. Підключились. Я просто не повномасштабне вторгнення Росії застало і Джона не знаєш, у Тернополі. Чого очікувати, зв'язок пропав. Перше, про що я думав в цьому плані, це про дітей і про їхню безпеку. Ну, в той ранок я пам'ятаю, просто дивлюся, як вони сплять, і навіть гадки немає, що відбувається. Да? І оце, ну, відчуття, тягар якоїсь такої відповідальності, того, що зробити, щоб їм було, щоб вони були в безпеці. Дружину та дітей Джонатан вивіз за кордон. Сам повернувся в Україну та допомагав розвозити гуманітарну допомогу. Тяжко проходив ці перші місяці. Я хотів допомогти, чим міг, але розумів, що багато не можу в плані там, того, щоб координувати, думати. Там, то просто кажу, так, посидіть мене там, кажіть, куди, що. Да? Тобто більше просто як водій чи якась така підтримка. У жовтні 2022-го родина повернулася в Україну. Частково навіть через дітей ми повернулись. Тобто ця стабільність для них, тобто вони взагалі нічого не хотіли бачити, ні про що говорити, тільки про Тернопіль. Вони хотіли повернутися додому.
У 2017 році Джон заснував гурт «Room for More». На початку повномасштабного вторгнення Росії музиканти підтримували концертами українських біженців за кордоном. В Україні організовували благодійні заходи, де збирали кошти для військових. Це такий відкритий гурт. Є декілька. Це всі ми друзі, і напевно, що це найважливіше. Є там, не знаю, три різних барабанщика, там різні басисти, вокалісти. Тобто нема такого якогось одного складу. Да? Просто хто коли зможе. Так, напевно, що найважливіше для нас це от саме це спілкування, надихати одне одного, да, в творчості і творити разом. Джона та на рідні дві культури – американська та українська. Перша – культура родини, друга – оточення. Мої діти так виростають, да, де якби, фактично вони американці, але для них Америка – це досить це чужа земля, і вони більше почуваються вдома тут. Але те, що вони саме от, якби, вдома, батьками, та, тобто є своя культура, але те, що оточує, інша культура. Оце створює цю динаміку третьої культури. За 32 роки, пригадує Джон, в Америці не залишався довше, аніж на 4 місяці. Цього достатньо, каже, аби зрозуміти, що українська культура для нього ближче. Ми з другом в машині в Америці їдемо, і він там щось витягує, не пам'ятаю, чи снікер, чи що. Я кажу, хочеш ці поїдки? Та ні, дякую. І він взяв і з'їв. І я неочікувано навіть для себе образився. Думаю, ну, як це запропонував і з'їв? Ну, типу, другий раз запитати, там, третій раз запитати, ні? Типа, я чекаю, я хотів той снікерс, але типу, думав, він зараз ще раз запропонує. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» зі Смиківців на Тернопільщині. Якось негарно.